Вже незабаром у продаж вийде книга Демі Мур під назвою «На виворіт», у якій вона розповідає невідомі раніше подробиці із свого особистого життя. Традиційно напередодні випуску у мережі з'являються уривки з мемуарів акторки, і так у збірці голівудська зірка розповіла про те, як її колишній чоловік, відомий актор Ештон Катчер, переконав її взяти участь у груповому сексі. «Я хотіла показати йому, якою класною і веселою я можу бути», – прокоментувала учинок Демі Мур. Після чого послідували інші зради коханого. Щоб відволіктися, Демі вирішила влаштувати вечірку у своєму будинку. У якийсь момент гості свята почали вживати закис азоту, і Мур приєдналася до них. Після цього знаменитість вжила синтетичну марихуану, що призвело до втрати свідомості. Наступне, що я пам'ятаю, все стало розмитим, і я могла бачити себе зверху. Я випливала зі свого тіла у кольори, що кружляли наді мною, поділилася артистка. Після чого друзі викликали швидку, її екстрено госпіталізували.